Під канонаду ворожої техніки проходить кожна ніч жителів Нікопольського району. Найбільше страждають жителі Марганця та Нікополя. Це моя. Після обстрілу рашистами від будинку пана Сергія залишилися суцільні руїни. В момент прильоту вся родина була вдома. Чоловік ледь стримує емоції. Один із ворожих снарядів вбив його дружину. Літить один снаряд, другий снаряд. Я смотрю, що вже так. Орує, це теплі речі в підвал. Дімка пробіжав вперед в підвал, а на посередині, а я ззаді. І її накрило. Смотрите, як розворотило це крильцо, як дом розворотило, все це. Стріляли. Зараз я похоронами займаюсь. Окупанти несуть горе у родини мирних жителів. До місцевої лікарні вже госпіталізовано 6 поранених цивільних. З них один чоловік у вкрай тяжкому стані. Він зараз в реанімації. Йому осколок прошив живіт. В інших постраждалих легші травми. 2 чоловік було в удовлетворительному стані з легкими травмами, які будуть лічитися, продовжувати амбулаторно. 4 людей госпіталізовано, всі з мінно-взривною травмою. С осколочными ранениями туловища и конечностей. 1 пацієнт в реанімації. За останню добу майже не припиняються обстріли житлових кварталів. Реактивні снаряди за одну мить знищують те, на що люди заробляли все життя. От будинок, а ми достроїли оце. Ми ще тут не оформили ніяких ні кімнат, нічого. Єдине, що встигли зробити там ванну, туалет і все. А там у нас була спальня. А спальні воно волною в другу спальню повалило. Щоразу після чергового обстрілу по місту рятувальники та правоохоронці виявляють небезпечні предмети. Окупанти гатять по мирному населенню, забороненою зброєю, касетними боєприпасами. Місцевим жителям вкотре нагадують бути дуже обережними, снаряди не чіпати, а повідомляти про них спецслужбам. З Дніпропетровської області Даяна Левченко, Олена Менделюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.